Доброго дня, з вами компанія Техфармінг. Сьогодні ми біля Кривого Рога, ось такий агрегат для внесення рідких стартових добрив. Система стандартна, бак спереді, клієнт встановив. Далі, що у нас там? Два насоси Ремко, консоль Microtrack. Система дозування Raven. Давайте покажу вам. Так, ось у нас заборний фільтр з краном, заправочний кран. Тут у нас стендок, щоб роз'єднували бочку. Бочка 1000 літрів. Трактор Дойц. Бачимо, два насоси йдуть. Такий трійник. По системі, бачите, два насоси, самодозування Raven. Трактор Дойц. Далі в нас андоки з кранами, фільтр тонкої очистки. Шлам пішов. І три рампи. Три рампи. У, бляха-муха. Спасибо. Что установили, чайник установили. А ставили, например, перед дисками? Рампы. Да? Да, ставили с форсунки. Форсунки, да? Да. Под эти же насосы? Ну, под электричные, гидравличные ставили. Рампы. Да, сейчас более-менее чуть-чуть. Я думаю, закреплено. Захист, щоб не перетирало шланги. Ось така система. Ставте лайки, підписуйтесь. В принципі, три рампи, 48 робочих органів. Така бочка. Ну, все. Показав, потеншує. Зелені шайби. Обратка закрита, хвилину 25,9 літрів максимум це при закритті обратки. 175 літрів, зелені шайби, 12 км швидкість. Ставлю 50. Три.
то було 43. Потом звонят. А можно я на ней просто не подниму? Да. Да, что можно?